Сформувати уряд народної довіри в Черкасах закликав народний депутат Леонід Даценко. Такий орган народного самоврядування, на його думку, допоможе змінити владу в місті. Її нардеп називає злочинною. Також Леонід Даценко переконаний, громада має відповісти масовими акціями протесту на нову заборону від міської влади. Нагадаю, в Черкасах аж до 15 березня заборонено мітингувати. Про таке табу особисто перед судом поклопотав тимчасовий мер Віктор Білоусов. Він певен, масові зібрання загрожують місцям грипом та іншими вірусами. Єдиною народною черкаською громадою повинні виходити на акції протесту по всій області з єдиною вимогою – тулуба геть і його негайна відставка.